День міста пройшов вдало, і всі заплановані локації спрацювали за графіком, кажуть у мерії. Крім того, свято дещо поповнило бюджет міста. Однак попереду серйозні виклики, відзначає мер. Продовження сесії в п'ятницю, там багато є складних питань. Я сподіваюся, що не буде вона зірвана знову там черговими суперечками і балаканиною, що нарешті ми приступимо до розгляду серйозних питань і будемо приймати їх в інтересах громади. Закінчується рік і починається новий. Зараз іде питання формування бюджету на наступний рік, питання виконання бюджету. Щодо вчорашнього трагічного випадку – загибелі жінки під колесами маршрутного автобуса, міська рада має чітку позицію. Водночас кажуть, впливати на перевізників вкрай важко. Це в першу чергу відповідальність самих перевізників. Ми визначаємо в конкурсних умовах всі вимоги, які має перевізник виконувати. Це порушення чинного законодавства перевізником, за що він має нести відповідну відповідальність. У нас є, я бачу, такий негласний зговір між перевізниками. На конкурс подалися майже ті самі перевізники, як і на попередні. Тобто на маршрути Багіри, які вона обслуговувала, подалася тільки Багіра. Щодо актуального питання, коли у домівках чернівчан з'явиться тепло та чи не створює кількамільйонний борг підприємства загрозу зриву опалювального сезону, комунальники кажуть. По тій температурі, яка прогнозується, в принципі, то це десь кінець тижня, на початок тижня наступного. По розподілу газу, те, що у нас там були суперечки з ПАТ «Чернівцігазом», вони так і залишилися, але вони дещо врегульовані судом. Суд розстрочив нам борг на 3 місяці. Іван Бучилинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».